У Франції останній з-поміж країн Європи на службі в армії досі є поштові голуби. Загін пернатих листонож стає в пригоді у разі виведення з ладу усієї техніки. Більше про армійських птахів в наступному матеріалі. Військова база на околиці Парижа. Капрал Себастьян оглядає свої війська. Голубів і голубок, чиї пращури розносили найважливіші повідомлення в буремні воєнні роки. Отут написано, що він з Франції, народився 2009 року. Близько 200 поштових голубів живуть тут, в історичній фортеці з видом на столицю Франції, де дислокований 8-й полк сигнального корпусу французької армії. Птахи, що народилися і виросли під опікою Себастьяна, наділені унікальною здатністю знаходити дорогу додому за магнітним полем землі. Тут же у фортеці розташований музей, який розповідає про важливу роль поштових голубів у минулих війнах, коли птахи доставляли важливі повідомлення та світлини. У роки Першої світової тут жили голуби, яких сміливо можна назвати попередниками сучасних дронів. Військові прив'язували до них камеру, і птахи робили дуже важливі знімки. Карти, відчайдушні прохання про допомогу, останні слова і навіть зразки крові – це те, що пернаті кур'єри доправляли небом. Деякі навіть отримували нагороди за службу. Сьогодні птахи здебільшого демонструють свої здібності у розважальних програмах та офіційних церемоніях. І попри тотальний наступ цифрової комунікації, військові не списують. Суть голубиною пошти з рахунку. У разі потреби виконати свій обов'язок доведеться і голубам з фортеці, і вихованцям ліцензованих власників по всій країні. Коли цивільний отримує дозвіл на володіння поштовим голубом, ми пояснюємо, що в разі електромагнітної війни, коли наша телекомунікація вийде з ладу, ми будемо просити їх позичити нам своїх голубів. Ми не будемо їх утримувати, а лише використаємо для комунікації. Та поки ця перспектива досить віддалена, пернате військо насолоджується ласощами під пильним оком свого доглядача. Ірина Іванова, Марина Балан, новини телеканал «Інтер».